Вчора пізно ввечері до служби порятунку надійшло повідомлення, що у річку Чорна Тиса з пішохідного навісного мосту впали три жінки. Подія трапилась у селі Кваси Рахівського району. Як з'ясували рятувальники, постраждали жителі Київської області. Ми негайно направили туди свій підрозділ, надали першу допомогу. Висота з падіння близько 20 метрів, тому такі катастрофічні наслідки. Одна людина загинула, двоє знаходяться в лікарні. Загалом, по моїм даним, було від 6 до 8 чоловік одночасно на цій мостовій переправі, тому міст не витримав, хоча він не був в аварійному стані, це була нормальна переправа. Відповідні служби миттєво зреагували та розпочали роботу щодо надання допомоги постраждалим. Голова громади, у якій трапився нещасний випадок, запевняє, що міст не перебував у аварійному стані. Цей міст дійсно він не був аварійний, навіть якщо ви глянете на фото ДСНС, ви побачите, що дерево є досить в такому білому стані. Тобто він не був аварійний, але він такий туристичний, в ньому досить часто рухались туристи. Ми маємо теж чіткий міст в Косівчику, так, де теж стоїть там обмеження щодо кількості людей одночасно. Але це не був аварійний міст. Ми порівняно недавно, за дві неділі три тому, ми нижче по течії буквально були, закупили відповідний пиломатеріал. За словами правоохоронців, жінки порушили правила безпеки перебування на мосту, внаслідок чого він обвалився. Сьогодні я наголосив на тому, що є голови районних військових адміністрацій, з якими потрібна ця комунікація, тому що у нас дуже часто вони звертаються до обласної військової адміністрації, коли на місці можна вирішити ці питання. Що стосується цього мосту, то як за даними те, що доповів начальник поліції і прокурор, про те, що там були відповідні обмежувальні знаки, про те, що не можна перебувати на одному метрі більше одної особи, і відповідно було правило проходження цього мосту. Як стверджують правоохоронці, що це було порушено, тому що люди були в одному місці, вони робили фотографію, і троє знаходились на одній секції, секція не витримала. Після випадку голова Закарпатської ОВА скликав оперативну нараду з усіма головами громад області та представниками безпекових служб, де обговорили стан інфраструктури, зокрема пішохідних та автомобільних мостів. Ми постійно працюємо з територіальними громадами, і це питання не тільки мостів. Очільник краю звернув увагу та зобов'язав голів громад творити комісії і перевірити поточний стан автомобільних мостів, які перебувають у них на балансі. Ви повинні були проводити відповідну перевірку і доповісти про результати оглядів всіх мостів, в тому числі пішохідних, їхній стан і яка потрібна допомога. З кожним із вас ми комунікуємо, спілкуємося, і немає жодного випадку, коли щоб когось із голів територіальної громади не почули в плані фінансування, співфінансування. Завжди відкриті до діалогу і завжди готові допомагати. І кожен керівник департаменту управління і заступник мій, кожен із вами має відповідну роботу. Після обстеження мостів, в разі виявлення їх непридатного стану, Віктор Микита дав доручення невідкладно виділити кошти з місцевих бюджетів, якщо необхідно з обласного, для проведення їх до належного стану. Для кожної громади і приходити, я приходжу в громаду, в кожної, коли в мене робочі поїздки, завжди з певним своїм резервом коштів. І коли до мене голова громади звертається про те, що треба зробити дорогу, треба зробити міст, чи потрібно підтримати там лікарню. Ми закінчуємо сьогодні навіть об'єкти великого будівництва. Національна поліція та прокуратура отримали доручення взяти під контроль виконання заходів з відновлення інфраструктури.